хедлайнерів головної сцени гурт «Карна». Це багатодітна сім'я гончарів, яка приїхала на Бандерштат сусідньої області. Мені було 2 роки, коли я перший прийшов на Бандерштат. Що тобі було, Толік, 3 місяці, коли ти перший раз прийшов на Бандерштат? 3 місяці. Ви самі звідки і чому ви? Рівненщина, Тосопіль. Толік з першого рочку свого Бандерштата, Іларія теж, з самого дитинства, да? І Олівка теж, перший раз, так? Да? Подобається тобі? Кажи, да. Вчителька з Рівного Надія Степаненко на Бандерштат приїхала вперше. Вчителька української мови, літератури, яка намагається йти в ногу з молоддю, яка будує нову європейську Україну. Просто класно, класно, це молодь, це енергія, це Україна, майбутня Україна, європейська, я щаслива. Мені 63 роки, я молода, мені 16. Вперше на Бандерштаті виступив музичний гурт «Зерно». Його лідер Максим Козловець каже, що задоволений тим, як реагувала публіка на їх виступ на тихій сцені. Взагалі «Зерно» вперше на такому масштабному, масовому всеукраїнському фесті. І це було дуже круто, дуже драйвово. Ми готувались, трошки нервувались, але ж прийшли наші друзі і деякі люди, незнайомі нам, нас підтримати, тому все супер. На другій чи на третій пісні трошечки почав накрапляти дощик, але ж ми там направили свою енергію проти нього, і все стало на місце. І вам сподобалася і підтримка сцени? Ну, подивіться на мене, я супер-мега-драйванув, тому дуже дякую Луцьку, дуже дякую організаторам Бандерштату. І сподіваємося, побачимось на Бандерштаті ще. Вікторія Широніна та Зоряна Вознюк розповіли, що приїхали на фестиваль із Бердичева. На ночівлю залишалися в наметовому містечку. Я перший раз на Бандерштаті. Атмосфера класна, гурти класні, настрій супер. Настрій теж чудовий, Карна теж подобається. Я також з Бердичева, я вже вдруге тут. І тут просто шикарна атмосфера, круті гурти. І наш улюблений гурт, заради якого ми сюди приїхали. Просто супер. Перший день фестивалю відвідувачі скаржились на те, що в нас дуже гучна нічна сцена, яка, власне, почалася близько 2:00 ночі. Але ми виправили ситуацію, і на наступний день ми врахували побажання відвідувачів і перенесли чуть-чуть години, розклад годин на нічній сцені. У нас цілодобово є швидка медична допомога, в нас працюють медики-волонтери. Приходили люди, там умовно ранка якась, опік, але чогось серйозного не було, слава Богу. По периметру території фестивалю постійно ходять патрулі поліції, охорони, це самооборона Майдану та Сі-14. На вході нас стоїть МЖК. Ситуацій таких критичних з вилучення алкоголю не було. Були якісь там моменти, так? Але по факту їх дуже швидко ліквідовували. Виконавчий директор фестивалю Мар'яна Коваль каже, цього року було понад 14 тисяч гостей. Кількість наметів, встановлених на території фестивалю у селі Рованці, була вдвічі більшою, ніж торік.